Росіяни і далі штурмують урожайне. За даними Генштабу, попередньої доби окупанти 4 рази намагалися прорвати лінію оборони українських захисників. Також робили спробу витіснити ЗСУ з лівого берега Херсонщини. Утім, безуспішно. Зараз маємо змогу розпитати про ситуацію на Запорізькому напрямку. До ефіру долучається офіцер окремого загону «Крила Омеги» Центру спеціального призначення Нацгвардії України за позивним «Булат». Вітаю вас, слава Україні. Слава Україні, всім доброго ранку. Доброго ранку. Отже, найперше запитаю, яка ситуація у вашому секторі, як минула ніч? Ситуацію можу характеризувати як напружено стабільно. В принципі, наші захисники і мої побратими утримуємо позиції в тих же місцях, де і були. Противник розтягнувся по флангах, це ми бачимо і по оновлених мапах, в принципі, загальнодоступних. Трішечки підтиснув знизу зі сторони Роботина, але ситуація контрольована, контролюється нашими військами, і всі позиції збережені на сьогодні. Говорячи про Роботине, а що відбувається навколо цього населеного пункту, і чи далі він розташований у сірій зоні, чи він залишається під вогневим контролем ЗСУ? Так, залишається під вогневим контролем ЗСУ однозначно, і, чесно кажучи, коли такі місця називають населеними пунктами, вже якось язик не повертається, бо це вже не населений пункт, а територія, на якій навряд чи найближчим часом хтось буде жити. Ну, на жаль, так, але формально поки що він вважається таким. Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії «Червона Калина», в коментарі для Радіо «Свобода» буквально 2 тижні тому ще зазначив, що на цьому напрямку поблизу Роботиного ворог не використовує мобілізованих, а навпаки, мовляв, там воюють фахові вояки. Чи так це? Чи так це досі? І якщо ситуація не змінилася, то ну, як воюють такі фахівці? Яку тактику вони застосовують? Наскільки вона ефективна, ця тактика? Так, на таких ділянках, як Роботинський напрямок, це одна із таких самих напружених ділянок на даний момент, противник використовує регулярні війська, посилені війська, десантно-штурмові, бригади, полки спеціального призначення. І діють вони ну, згідно того, що їх навчали. Тактика не змінилась, в принципі, мало використовується, але небагато. Важка техніка, здебільшого це легка техніка, яка доставляє штурмовиків на позиції. От. Автомобілі, мотоцикли, квадроцикли. Важка техніка також присутня, але в малій кількості. Вона здебільшого знаходиться на відтяжках. Коли йде якийсь тривалий штурм, задуманий супротивником, тоді, звісно, підключаються інші ресурси. Але так працюють регулярні війська і дуже посилився тиск по флангах, але наші вояки стримують позиції. Ви згадали, просто сказали фразу, роблять, як їх навчали. А як їх навчали? От з точки зору вашого досвіду, наскільки це навчені, досвідчені, взагалі якісні ворожі вояки? Ну, я вам скажу так, що, мабуть, ейфорія з приводу того, що ми працюємо з людьми з кам'яними топорами вже давно розвіялась. І, в принципі, ми працюємо, у нас серйозний супротивник, особливо на таких напрямках, як наш. І ми маємо це враховувати при оборонних і наступальних діях. Тому, як виховуються десантно-штурмові війська, ви, мабуть, бачили. З цього приводу знято багато фільмів, і зараз в Ютубі багато матеріалу, да, як спеціальні полки спеціального призначення виховуються. І в цьому ми не можемо недооцінювати супротивника. Знов таки, як офіцер загону спеціального призначення, я можу сказати, що воювати важко, і люди втомлені, але це війна, кожен повинен виконувати свій обов'язок.
А скажіть, будь ласка, що відбувається в районі Старомайорського і який статус цього, ну, вибачте, але населеного пункту на тепер? Треба якось поіменувати об'єкт. Цей населений пункт не входить в зону моїх тактичних можливостей, тому я не можу на даний момент оцінити, що там відбувається. А тоді так, у соцмережах, от хочу вас запитати, в соцмережах можна час від часу побачити скарги Z-воєнкорів на те, що українське військо переважає окупантів в ефективності дронів. От кілька разів особисто я знаходив це випадково, але тим не менше. Можливо, це і ПСО. А, ну, от, мовляв, у таких скріншотах, повідомленнях йдеться, що, мовляв, чисельна перевага з росіянами, мовляв, грошей у них багато, а от ефективність більша в українців. А чи правда це от на ваш досвід? Безпосередньо, являючись офіцером загону «Крила Омеги», який основним завданням якого є використання дронів для розвідки та ураження противника, можу сказати, що так, наші фахівці дійсно, з моєї точки зору, переважають. Здебільшого в Росії, мабуть, небагато таких фахівців, небагато такого, скажімо, досвіду і кількості використання, різноманітності використання дронів. Але не треба знов-таки недооцінювати. В тому ж роботинському напрямку, про який ми кажемо, зараз противник стягнув передових фахівців, які використовують FPV-дрони і вночі, і вдень. До речі, за останні три місяці, можу сказати на власному досвіді, ситуація дуже сильно змінилась з точки зору використання, в тому числі і FPV-дронів вночі противником. Навіть в режимі патрулювання деяких зон. Так що дуже змінилася ситуація, тому якщо раніше групи могли доїжджати до своїх позицій, скажімо, на автомобілях, більш-менш безпечно. Зараз обов'язково використовується РЕВ, це як перша лінія оборони захисту екіпажу, захисту наших бійців. От. Тому, до речі, наш загін постійно у нас відкритий збір, в тому числі на такі засоби РЕВ мобільні, от, які являються першим щитом для захисту наших вояків і ефективним щитом на даний момент. Ну і в зв'язку з тим, до речі, задають питання, да, чому там не забезпечують. Держава добре забезпечує, і ми достатньо добре забезпечені, але кожного разу обстановка настільки швидко змінюється, майже кожного місяця, що приходиться швидко реагувати і просити виробників, щоб вони швидко реагували, і тому нам завжди потрібен цей запас ресурсу. В тому числі зміна частот, я вибачаюсь зараз, в тому числі спортивник використовує постійно, змінює частоти, на яких працюють їх безпілотні літальні апарати, тому нам теж приходиться під це підлаштовуватись. Я хотів додатково запитати, а де знайти ваш збір? От якщо зараз люди хочуть, а я впевнений, що хочуть передати вам грошей, задонатити, де можна знайти якісь координати? В соціальних мережах центр спеціального призначення Омега. Так, є офіційний фонд, який належить центру, на який ми збираємо кошти, які потім пропорційно і в залежності від вимог розподіляються між загонами. Я вам дуже дякую за ваш коментар, пане Булат. Ще більше я вам дякую за вашу роботу, фактично за наш захист. Дякую, бажаю здоров'я. Нагадаю, що це позивний Булат, офіцер окремого загону «Крила Омеги» Центру спеціального призначення Національної гвардії України. І ще раз нагадаю, не забувайте донатити. Ось загону потрібні постійно дрони, постійно реби. Дякую вам. Дякую. На все добре. Дякую всім, хто допомагає і за підтримку. Вся подяка лише вам. Слава Україні. Героям слава.